Ольга Забріянчук-Муравчак. Час прозріння. Настав момент зібрати за і проти. У нас народи місія свята. Нам не потрібні псевдопатріоти, в яких своя таємна є мета, які кричать, що треба об'єднатись. Самі ж у час, коли йде війна, летять чужі країни вигріватись з мільйонами державного майна. Ту ж саму мить під кулями на сході несуть холодне тіло вояка. Не спить ані хвилини той добродій, що захищає свого язика. А в той момент в своїй тяжкій палаті помре дитина в мами на руках. Їй на життя не було звідки взяти, сльоза остання стигне у очах. А ваші діти? Де вони? Здорові? Хай Бог допомагає їм в житті, хай сняться сни їм кольорові і їжу не шукають у смітті. І поки ви в багатстві безтурботні, помре на самоті старенький дід, йому на ліки не ставало сотні, і він лишив навіки білий світ. Усе собі, усе на власну користь, а совість заховати під мандат. Хіба ж так робить справжній полководець? Він має бути там, де й солдат. Він має там з військовими своїми йти до перемоги аж до тла. І як вони, переступати міни і їсти з одного котла. Бо він вожак. Його обрали люди. Йому народ довірив булаву. А як там справді? Хай вас Бог розсудить із тими, що існують. Не живуть. Усе минає, і мене прозріння. Повстане спрагла спокою земля. І віру я, все ж прийде прозріння, що треба починати все з нуля.